20 років тому він жив у Донецьку та був фанатом футболу. Я був фанатом движения Шахтера. Ну, ми стояли у істоків цього фан-движения, яке существує зараз. Ну, їздили по городам. Ну, так вийшло, що не успівав на поїзд і попав під поїзд. Сьогодні Олексій Харламов – переселенець, спортсмен, член паралімпійської збірної України з волейболу «Сидячи», українська легенда номер 17. Ну так, да, у мене ж теж Харламов фамілія. Так? Да? Да. Ну це ж моя футболка паралімпійська. І номер 17. Так, да, Харламов 17. Все діла, все по-чесному. На тренування в Дніпро Олексій їздить з Кам'янського. На житлово-обласному центрі паралімпійцю не вистачає коштів. У Ріо-де-Жанейро збірна не посіла призового місця, а звичайні доходи – знімати дороге житло на трьох з дружиною та донькою – у великому місті не дозволяють. На тренування іноді підвозять друзі-знайомі. Частіше добирається сам громадським транспортом. Моя сім'я мені дуже сильно допомагає. Звісно, я в дуже... в непростом состоянии нахожусь, скажем так, ну не показываю им, может быть, какой-то своей любви, того, что вот как они мне помогают, но действительно то, чего я достиг, то, чего я достигаю вот в своей жизни. И вот когда мы переехали, то, что мне помогало вот держаться и развиваться дальше, это, конечно, благодаря моей семье, моей жене, моей дочке. Першу команду волейболістів з людей з інвалідністю Харламов зібрав іще в Донецьку. З початком війни її не стало, як і більшості з восьми. Чемпіонат України, каже Олексій, зараз неможливий. В Дніпрі довелося починати майже з нуля. Заснували громадську організацію «Рівні можливості». У нагоді став фонд відродження. Ми виграли міні-грант, який нам дав толчок на те, щоб ми зібрали ветеранов АТО, переселенцев и других людей с травмами, и начали ими заниматься, начали создавать команду. Сейчас команда на начальном этапе вообще становления. Дніпровська команда сидячих волейболістів – це фактично збірна області, адже гравці їздять звідусіль. Щонайбільше їх 15. Збираються всі, якщо погода і транспорт дозволяють. Офіційної назви ще не мають, але не проти прославляти рідне тепер уже місто. Знаете, как в Донецке все называется «Шахтером», у нас клуб назывался «Шахтер». Так вот в Днепре все называется «Днепро». Поэтому мы, знаете, не будем против, если команда будет называться «Днепро». Ну вот команда волейбола «Сидя Днепро». У кожного волейболіста тут своя історія – спортивна чи побутова травма, вроджені недоліки кінцівок, поранення на війні. Тут Горловка, Новотроїцька в селі. Попали в засаду, получил 6 пуль. Пробивало, еще раз повторили. Да, пробило шею, 2 пули в животе, 1 в руке. 2. Люди ходят, вы же хотите ходить с ними. Ну, надо вставать с постели, как многие говорят. Не слушать, что говорят злые языки, и продолжать жить, радоваться жизни. Але те, що здорові люди вважають за непоправне лихо, обіцяє успіх в особливому спорті. Олексій Харламов буває, що і ганяється на своїх протезах за потенційними гравцями. У нас підходять ампутанти, в основному нижніх конечностей, або травми, зв'язані з нижніми конечностями. Але якщо люди хочуть до нас ходити, в качестве реабилитации, в качестве поездок на соревнования. Мы приглашаем людей и в качестве реабилитации, и в качестве уже большого спорта, кто может попадать в сборную Украины. То есть, естественно, мы ни от кого не отказываемся, ограничений нет абсолютно никаких. Маргарита Привалихіна – іменита спортсменка, бронзова призерка Паралімпіади, прапороносиця української збірної. Травми, несумісні з професійним здоровим спортом, крапку в кар'єрі не поставили. Ріта намагається не пропускати чоловічих тренувань і навіть підбирає для команди гравців. Ромку я побачила на вулиці, мимо проходив парень, я кажу, давай підвезу. У майбутньому дніпровської команди Ріта не сумнівається саме тому, що в неї є теперішнє. В ракурсі перспективи взагалі не розглядаю, це просто хороше діло. А перспективно, ну, якщо б ми всі займалися тільки перспективними ділами і розглядали все в житті як з перспективою.
Ігрове тренування поки що вдається лише одне на тиждень. Волейболісти знайшли доступний зал у 52-й школі. Їх пускають сюди у вільний від шкільних занять день. Утім, звісно, вони мріють про справжню тренувальну базу – універсальну і доступну. Адже для силових вправ сьогодні треба шукати вже інше місце. А в тому, що це потрібно місту, не варто переконувати словами. Треба лише знайти в мережі відео з паралімпійських ігор і пожалкувати, що наші не на п'єдесталі пошани. П'яте місце зайняли, але для нас, ми вважаємо, це дуже хороший результат. Ми у основних наших суперників виграли. Ми проіграли тільки командам, які грали в фіналі потім паралімпіади. Це команда Ірана і Боснії і Герцеговін. А потім прийти сюди і побачити, як вони відстібують протези, відкладають милиці, встають з возиків і сідають грати не у карти чи доміно, у волейбол.